У щотижневому випуску новин про зміни клімату. Зузанна Капутова, юрист та екологічний активіст зі Словаччини, яка стала відомою громадськості у результаті проведення кампанії проти токсичного сміттєзвалища, була обрана першою жінкою-президентом країни на виборах 30 березня. Капутова виграла приз Goldman Environment за свою 14-річну боротьбу проти звалища. Вона говорить, що цей досвід дав їй зрозуміти, як функціонують державні інститути і як на них впливають. Саме тому її кампанія була спрямована на боротьбу з корупцією та підвищення рівня освіченості. Її перемогу сприймають як противагу популістським та націоналістичним рухам, які останнім часом набувають все більшої популярності у Центральній Європі. Законодавці штату Нью-Йорк погодилися ввести заборону на одноразові пластикові пакети, ставши другим штатом в Україні, який прийняв такий закон. Це рішення було частиною ширшої угоди, яка передбачає інші нововведення, зокрема 3-годинну робочу перерву у день виборів для голосування та програму стягування зборів за перевантаженість доріг у частині Манхеттена. Заборона набуде чинності з 1 березня 2020 року. Закон передбачає можливість стягувати з клієнтів плату за паперові пакети у розмірі 5 центів. Оскільки заборона розглядається як крок у напрямі до збереження ресурсів, екологічні активісти вважають введення плати за паперові пакети обов'язковою, інакше покупці використовуватимуть їх одноразово. Москіти є одними з найбільш смертоносних тварин у світі, переносячи небезпечні захворювання та інші шкідливі організми. Вони спричиняють мільйони смертей щороку, переносячи такі небезпечні захворювання, як малярію, денге, вірус Зіка, чікунгун'я та інші. Згідно з новим дослідженням, опублікованим у журналі PLOS Neglected Tropical Diseases «Забуті тропічні захворювання», очікується, що зміна клімату зробить ці віруси ще більш небезпечними. Адже внаслідок глобального потепління москіти зможуть зимувати і розмножуватися у більшій кількості. Це сприятиме появі близько мільярду нових інфекцій вже наприкінці цього століття. Згідно з дослідженням, також передбачається, що внаслідок сприятливих кліматичних умов регіони, на які раніше ці захворювання не впливали, також стануть вразливими. Цього місяця корали в морському парку острів Лорда Хау, що є об'єктом світової спадщини, почали проявляти ознаки відбілювання. У цьому морському парку площею у 145 тисяч гектарів, що є однією з найбільш ізольованих екосистем на планеті, розташований найпівденніший кораловий риф у світі. Стійкий тепловий стрес спричинив знебарвлення близько 90% деяких рифів, у той час як інші частини морського парку залишалися здебільшого неушкодженими, здоровими і яскравими протягом усього літа. Дослідження, опубліковане в журналі Science Direct, свідчить, що популяція метеликів у Нідерландах скоротилася за останні 130 років на 84%. Вчені підозрюють, що ця тенденція продовжуватиметься і надалі, адже це лише один із проявів загального скорочення популяції комах у країні. Вважають, що основною причиною такого становища є знищення їх середовища проживання внаслідок промислового землеробства. Аналогічні дослідження, що проводилися у Великобританії та Німеччині, також свідчать про різке зниження тривалості життя комах. Задля досягнення вуглецевої нейтральності до 2050 року ірландські політики планують встановити додаткові обмеження та підвищити податок на викиди вуглецю від викопного палива до 80 євро на кожну тонну, у порівнянні із поточним податком у розмірі 20 євро вже до 2030 року. Планують створити Раду з питань дії за клімат, яка контролюватиме прогрес уряду у діяльності зі зменшення викидів. Згідно з новим звітом Міністерства навколишнього середовища та зміни клімату Канади, підвищення температури в Україні відбувається стрімкішими темпами, ніж будь-де у світі. Температури в Канаді та Арктиці зросли на 1,7 та 2,3 градуси за Цельсієм, що удвічі перевищує середній показник у світі. Причина цього явища наразі залишається невстановленою. Однак вчені підозрюють, що це пов'язано із відображенням променів сонця від снігу і льоду, а також із контуром зворотного нагрівання внаслідок танення льоду. Глобальні експерти та лідери з питань зміни клімату і сталого розвитку провели зустріч у містечку Уон у Копенгагені в Данії з 1 по 3 квітня.
Разом вони обговорювали способи реагування на зростаючу необхідність обмеження глобального підвищення температури до 1,5 градуси за Цельсієм, тим самим стимулюючи дії за клімат, від чого виграє усе населення. Учасники глобальної конференції зі зміцнення єдності Паризької угоди та порядку денного в області сталого розвитку до 2030 року мають на меті зміцнити зв'язок між порядком денним щодо клімату та цілями сталого розвитку. Конференція є важливою частиною всеохоплюючого огляду дій ООН у сфері дій за клімат у 2019-му, а також є підготовчою зустріччю експертних груп із досягнення цілі сталого розвитку 13. Ціль сталого розвитку 13 – вжиття невідкладних заходів щодо боротьби зі зміною клімату та його наслідками буде детально розглянута на цьогорічному політичному форумі високого рівня з питань сталого розвитку, що проходитиме у липні. Дякую, що залишаєтеся з нами. З вами була Олександра. Побачимося наступного тижня.